На відновлення історичної візитівки Франції можуть піти десятиліття та сотні мільйонів євро. Після пожежі в соборі Паризької Богоматері поліцейські порушили справу за ненавмисне нанесення шкоди. Нині опитують робітників, котрі його реставрували. Найімовірніше, що спалахнув всесвітньо відомий Нотр-Дам саме через порушення правил безпеки під час ремонту. Вогонь поширився від будівельних рештувань. Собор палав майже півдоби, постраждали 3 людей. Що з ним буде тепер, дивіться в сюжеті. Знаменитий Нотр-Дам-де-Парі – серце Парижа. Минулого вечора це серце розбилося на очах сотень приголомшених перехожих. Мене настільки це засмутило, що я плакала без зупину. Я була тут поряд о 8-й вечора і не могла навіть дивитися в цьому напрямку. Було таке враження, що в мене в цей момент відбирають маму. Ось так метр за метром полум'я поглинало знаменитий на увесь світ собор Паризької Богоматері. Я була в шоці від того, що дізналася. Це полум'я між 2 вежами, 3 години минуло. І все, що я відчуваю, це відчай. Просто подивіться, що коїться. Ще зовсім нещодавно ці люди приходили сюди молитися за власне благополуччя. А нині, кинувши домашні справи й роботу, разом ставши на коліна, просили в Бога про одне – врятувати собор. За кількадесят метрів від натовпу в ці хвилини 400 пожежників намагалися відчайдушно спинити вогонь. Той охопив покрівлю собору і не лишив жодного шансу шпилеві. Я був на мосту за церквою, бачив, як палає дах. У якийсь момент він поповз, а шпиль нахилився і просто рухнув. У якийсь момент відчай сягнув апогею. Полум'я не стихало, а натовпом поповзли страшні припущення. Собор не врятувати. Та ближче до ночі десь, схоже, почули людські молитви. Пожежа пішла на спад. Ми спасли терновий вінок, туніку святого Людвіга, кілька чаш. Вогонь не дістався скарбниці. Всередині пожежники намагалися врятувати деякі картини, але найбільше з них винести було просто неможливо. Цієї ночі багатьом так і не вдалося заснути. Щойно зійшло сонце, люди знову пішли до собору. Це французька спадщина. Разом з нею згорає частинка кожного з нас. На жаль, піклуючись про собор упродовж 800 років, ми не змогли вберегти його від полум'я. Це те, на що я сподівався. Уціліла майже вся конструкція, незважаючи на те, що рухнув дах. Не знаю, що там всередині. Думаю, собор зможуть відкрити для людей найближчим часом. Щодо того, як пожежу остаточно загасили, у Франції і не тільки почали збирати гроші на відновлення Нотр-Даму. Ми разом його відбудуємо. Він без сумніву лишатиметься частиною Франції і нашого з вами життя ще багато років. Звідси, зі Страсбурга, я закликаю всі країни-члени Євросоюзу долучитися до відновлення собору. Звісно, Франція може зробити це і самостійно, однак на карту поставлено дещо більше, аніж просто матеріальна допомога. Пожежа в Нотр-Дамі має засвідчити, що ми пов'язані чимось більшим і глибшим, аніж договори. Собор Паризької Богоматері – один з найвідоміших у світі. Щороку побачити готичну архітектуру, оспівану в одноіменному романі Віктора Гюго, приїздять мільйони туристів. Цієї ночі знаменитий Нотр-Дам лишився без покрівлі, шпиля, частини вітражів. Також водою було пошкоджено орган. Як на мене, найбільша втрата – це не стільки дерев'яні конструкції чи прекрасний шпиль. Їх вийде замінити. А от ці вікна, столітнє плямисте скло – це втрачено назавжди. Якого ще лиха наробив вогонь і скільки знадобиться часу, щоб усе відновити, прогнозувати поки що ніхто не береться. Всередину рятувальники нікого не пускають. Конструкції все ще хиткі і треба пересвідчити, що загроза минула. Анна Макаренко, Заман, АТР.